Мода на безпеку набирає обертів у США. Там відбувся фешн-показ одягу, в якому можна приховати від людських очей вогнепальну зброю і швидко дістати її в разі потреби. Де американці ховають пістолети? Дивіться далі. Портмоне, елегантні сумочки, кобури та просто великі кишені – основні атрибути цього незвичного показу. Національна стрілецька асоціація США демонструє на подіумі, як можна непомітно носити зброю. Глядачам пропонують оцінити моделі близько 30 виробників одягу та аксесуарів та обрати три найкращі. Хоч у залі зброя не заборонена, переваги товару моделі демонструють на прикладі яскравих іграшкових пістолетів. Ви можете носити таку кобуру на собі, а головне, вона прихована від цікавих очей. І про те, що у вас є зброя, знаєте лише ви. Попри постійні спроби законодавців обмежити доступ американців до пістолетів, нині офіційні дозволи носити вогнепальну зброю при собі мають близько 16 мільйонів американців. Тож аксесуари та одяг, які дозволяють її приховати, користуються попитом, кажуть організатори показу. Безперечно, ринок аксесуарів для прихованого перевезення зброї справді бурхливо розвивається. Люди усвідомлюють ризики, з якими вони стикаються щодня. І це чудово бути тим, хто може показати, як слід носити вогнепальну зброю. Примітити для себе зручний аксесуар тут можуть і чоловіки, і жінки. Асортимент чималий. Італійські шкіряні портмоне – фантастика. Мені б хотілося, щоб колись я поклала сюди на телефон, а дещо інше. Яка це все ж таки красива річ? Показ зручної вогнепальної моди цьогоріч замінив офіційний з'їзд учасників стрілецької асоціації. Якщо раніше прихильники зброї у ці дні традиційно дискутували, то тепер тут проводитимуть лекції та семінари для громадськості про те, як зупинити кровотечу від поранення вогнепальною зброєю та як правильно користуватися нею, щоб захистити себе. Адже зброя, за словами організаторів показу, робить країну безпечнішою, коли вона є в багатьох. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.